Сьогодні я купував квіти, і до мене підійшла жінка, ну, молода дівчина насправді. І вона каже: ну що, пане Сергій, як у нас? Все погано. І ви знаєте, я був в такому настрої в якомусь, тільки щойно там дізнався про відставку Залужного, про призначення Сирського. І, ну і в цілому за ці пару днів я багато чого такого дізнався, що вам краще не знати. І я їй кажу, там багато ми речей поговорили про життя, яке віддається, дискусія про території, яка в українському суспільстві. І зрозуміло, що Україна не готова і не повинна бути готова пожертвувати територіями. При цьому життя молодих хлопців, дівчат йде, і воно не повернеться. І все це викликає дуже багато суму, дуже багато думок. І ви знаєте, я сказав, що це не було нічого позитивного. А потім я вже сів в авто і думаю, ви знаєте, Україна встояла, це раз. Україна буде. Буде. Україна була різною за розмірами. Колись це було взагалі все зведене до Запорізької Січі, все інше було роздерто іншими державами, як нинішніми нашими ворогами, так і нинішніми нашими союзниками, партнерами. І Україна завжди відроджувалась. Завжди. Я впевнений, що нині відбувається велике народження особливої країни. Підуть ті, хто керують нині, підуть ті, хто сьогодні були героями або злодіями. Все це піде, залишиться міф, залишиться історія і залишиться країна. Країна, яка відстояла себе, і країна, яка показала, що вона не здається, вона не здасться. І яким би хто там великим не був за розмірами, ми не менш сильні духом, ми сильніші духом. І ви знаєте, от нині відбувається народження країни, для якої більше не буде ніякого великого брата. Ні зліва, ні справа, ні зверху, ні знизу. Ми сьогодні набуваємо того, що називається честю і гідністю, гордістю за себе, за свою країну. І ми більше ніколи нікому не дамо нас якось зневажати. Все буде добре. Просто потрібно набратись терпіння. Бережіть себе.